Вітаю вас, підписники Футбол Хаб в Конча Заспі, де щойно завершилося відкрите тренування київського «Динамо» та прес-конференція перед стартом у груповому турнірі Ліги Європи. Було чимало чого цікавого, зокрема, представили літнього новачка команди Мікеля Дуелунда, який перейшов з датського Мідтюланда. Він розповів про свої сильні якості та чому обрав 99-й номер. Давайте послухаємо, що він казав. Для мене перехід в «Динамо» – це виклик. Україна далеко від Данії, але всі знають, що «Динамо» – великий клуб, який постійно грає в Єврокубках. Я взяв 99-й номер, як бразилець Роналдо, коли переходив у Мілан. Можливо, в майбутньому я зможу пройти такий самий шлях, як він. Взагалі, поєдинок проти Астани має дуже важливе значення для київського «Динамо», оскільки команда не може виграти в 5 матчах поспіль, і взагалі мікроклімат колективі дуже є непростим, але Олександр Хацкевич на прес-конференції був доволі виваженим, спокійним і впевненим у перемозі своєї команди, і розповів взагалі, чого очікує від Астани, казав, що це доволі досвідчена команда. Давайте послухаємо, що він казав про казахський колектив. Достатньо опитна команда. И есть футболисты своих национальных сборных, а то, что они участвуют в разных турнирах, ну, это профессиональная их обязанность. Футболисты, которые имеют уровень, они играют по 2-3 игры в неделю. Так что здесь, говорится, ничего нового нету, как в плане подготовки к играм, так и в плане самих игр команды «Астана». Вот, последнюю игру в чемпионате были достаточно большие изменения у них в составе. Только 3 или 4 футболиста играло в чемпионате, так что видно, что команда очень серьезно готовится. Они уже вчера провели тренировку на «Динамо», так что команда, говорится, с большим уже опытом европейским, потому что на протяжении уже 4 лет она на виду, на слуху и, наверное, по праву занимает первое место у себя в стране. Дуже хвилювало і уболівальників, і взагалі футбольну спільноту, чому не грає за «Динамо» в останніх 3 поєдинках Денис Гармаш. А проблеми насправді все ті, що і були до того у цього футболіста. В принципі, з ним проводилася така виховна робота, говорили і гравці «Динамо» з Денисом Гармашем, і сам Олександр Хацкевич. Давайте послухаємо, що він про цю ситуацію сказав. Що стосується Дениса Гармаша, ми теж повинні бути воспитателями, але він опитний футболіст, він взрослий футболіст. І от ті розмови, які були з ним індивідуально, і команда, там були старші хлопці з ним, спілкувалися. Він все розуміє, так? Саме головне, щоб він виконував і розумів те, що потрібно на футбольному полі, те, що я від нього требую. Ще одною дуже важливою проблемою є втрата Артема Бісєдіна. За словами Олександра Хацкевича, для відновлення нападнику знадобиться щонайменше 1 тиждень, тому в матчі з Астаною точно Артем не зіграє. Затягнулося його відновлення, травма все-таки оказалась більш складною, ніж ми предполагали зарані, так що йому ще, як кажуть доктора, ну, неделя еще минимум нужна, только после этого уже доктора дадут заключение, готов он работать в общей группе или нет. Так что на сегодняшний момент он даже не работает с командой. Щойно завершилася прес-конференція виконуючого обов'язки головного тренера Астани Григорія Бабаяна. І поряд зі мною зараз представник клубу Астани, прес-служби, який нам і розповість про те, взагалі, як гратиме Астана. Як головний тренер сказав, ми будемо грати дуже організовано. Думаю, у нас все вийде, тому що у нас теж в составі є опитні гравці. Не перший рік грають, всі заіграні в фазі атаки, захисті, центральній зоні. Ну, всі живі, здорові. К этому матчу подошли. Думаю, хороший матч получится. Если, дай Бог, все будет нормально, думаю, выиграем. Нам залишається тільки побажати вам приємного перегляду футболу і болівайте за свою команду. Бажаємо перемоги, звичайно, що київському «Динамо».